Сили оборони мають успіхи на напрямку Роботине – Новопрокопівка. Про це Суспільному повідомив речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, українські військові продовжують закріплюватись на досягнутих рубежах. Продовжуємо контрбатарейну боротьбу та боротьбу з логістикою ворога. Так, тільки минулої доби наші воїни, ну це загалом за Таврійський напрямок, знищили 7 артилерійських систем та мінометів. Також знищено у ворога 2 танки та загалом 20 одиниць озброєння та військової техніки за минулу добу. Також окупанти російські продовжують здаватися в полон. Ну, на жаль, це відносно невелика кількість, але по 3-4-5 чоловік на добу вони здаються. Нагадаємо, українські військові прорвали першу лінію оборони росіян на певних ділянках фронту, повідомив Олександр Штупун. Зараз знаходяться між першою та другою лінією оборони ворога. Ворог, за словами командувача ГУСУ в Таврії, розподілив свій час та ресурси як 60-20-20, це якщо три лінії рахувати 100%. Але це не означає, що друга лінія якась слабша. Тобто, так, там укріплення, скажімо, не так бетоновані, але вона досить розгалужена. Мінні поля також є в наявності, можливо, не такої щільності. Але це не означає, що наші воїни будуть легко прогулюватися і що, ну, якось дуже швидко пересуватися.